Свято, яке згуртовує всіх у добрих помислах, у спілкуванні і щирості почуттів. Тож сьогодні ми урочисто презентуємо великодню обрядову атрибутику під назвою «Писанковий дивосвіт 2017». Від сьогодні окрасою великодніх свят у Чернівцях є диво-писанка, розміри якої 3,5 на 2,5 метри, а також 4 авторські писанки, представлені чернівецькими майстрами Оленою Нікітіною, Тетяною Гакман, Анатолієм Житаряком та колективна робота Вищого професійного художнього училища номер 5. Куратором презентації є Лариса Куваєва. Дорогі друзі, давайте оплесками подякуємо народним умільцям, людям, які вболівають за рідне місто і його культуру.